я поспілкувалася на зустрічі з такими керівниками артхабів, як я, які розповідали, як вони в таких умовах війни працюють. І з'явилася ідея, як ми можемо попрацювати і що ми можемо зробити в цих реаліях, тому що проєкт, який ми робили традиційно, цеглину 2022, він у нас, на жаль, не вийшов в тому форматі, як ми завжди проводимо. Тому була ідея, оскільки ми щороку до фестивалю готуємо інсталяцію на вулиці з цегли, то одна з тих інсталяцій була з готовими цеглинками або цеглинками, які приносили з собою художники або люди, які відвідували захід. І одна цеглинка була готова спеціально під захід від Юри Олійника, який її вилучили. І от ми взяли за зразок розмір цієї цеглинки 20x10x5 і запропонували кожному художнику зробити свою цеглинку без теми, без якихось направлень, та рефлексія відчуття, які він зараз відчуває. І дали таке завдання, і художники відгукнулися, зробили більше, ніж авторів є 28, але цеглинок є більше, тому що хтось зробив 2, хтось 1. Хто зробив 3, от вийшов такий дуже емоційний, бо більшість робіт, майже всі, вони про війну, про те, що відчував митець і передавав це в матеріал і під тему його розвитку. Дуже великий парк,